Тільки в Європі, шановний адвокат. Да. Відповідай. Я до вас. А, вибачте. Скільки залишилося? Це не прокурор, це адвокат. Це ще третій адвокат Росошанський. Інші особи, що беруть участь у кримінальному провадженні, судове засідання не з'явилися, причини ніякої не повідомлені. Суддя Потапенко не давала пояснень по суті заяви. Суд не вбачає об'єктивної потреби у необхідності таких пояснень, оскільки заява можливо вирішити на підставі даних у справі доказів та із врахуванням думки учасників кримінального провадження. Вирішуючи вимоги заяв, слід прийняти до уваги наступне. На розгляді в обласному районному суді Київської області головуючи суддя Потапенко перебуває обвинувальний акт у кримінальному провадженні номер 0288 від 30.09.2015 року по обвинуваченню Росошанського Дмитра Юрійовича вчинення злочину передбачено частиною 2 статті 286 КК України. Відповідно до пункту 4 частини 1 статті 75 КК України, слідчий суддя, суддя або присяжний не може брати участь у кримінальному провадженні за наявності інших обставин, які викликають сумніви в його неупередженості. Вважаю необґрунтованими доводи заявника про сумніви в неупередженості і об'єктивності судді, оскільки з матеріалів справи не вбачається таких порушень вимог КПК України цим суддею чи інших обставин, які свідчили про упередженість та необ'єктивність судді. Зазначені в заяві проведуть доводи про недостатність наданого головуючим суддею часу на ознайомлення нового представника потерпілих із матеріалами справи, не вказують на наявність достатніх підстав усунути суддю від розгляду справи. Згідно частини 1 статті 318 КПК України судовий розгляд має бути проведений завершений протягом розумного строку. Згідно частини 1 статті 321 КПК України, головуючий судовий засідання керує кодом судового засідання, забезпечує додержання послідовності та порядку вчинення процесуальних дій, здійснює учасниками кримінального провадження їхніх процесуальних прав та виконання обов'язків, спрямовує судовий розгляд на забезпечення з'ясування всіх обставин кримінального провадження, усуваючи з судового розгляду все, що не має значення для кримінального провадження. Таким чином, визначені заяви про відповідь процесуальні дії, прийняті головуючим суддею Потапенком у межах передбачених законом повноважень. Об'єктивні дані про реальні настання правових наслідків наслідків дії рішень головуючого судді Потапенка, які потягли за собою порушення процесуальних прав представника потерпілих у справі суду. Враховуючи виконані підстави заяви, прописані заяви про дії поставлені необ'єктивності, що передбачено головуючого судді, немає. Незгода представника потерпілих у сприйнятті в межах судового розгляду повноважного складу суду в межах своєї компетенції окремих процесуальних рішень не породжує правових підстав для відводу суду. При цьому слід звернути увагу, що відповідні доводи про допущення судом порушення процесуального законодавства можуть бути включені до апеляційної скарги на остаточне рішення.
формування упередженості судді потажнику заяви не зазначено, а судом під час розгляду заяви не встановлено. Відповідно до пункту 15 частини 1 статті 7 КПК України, зміст та форма кримінального провадження повинні відповідати загальним засадам кримінального провадження, до яких, зокрема, відносяться моральність сторін та свобода поданіння до суду своїх доказів і доведеності судом їх переконаності. Вирішуючи вимоги заяви на засади диспозитивності кримінального судочинства, вважаю, що доводи представника потерпілих про наявність передбачених законом підстав для відводу судді, про наявність обставин, що викликають обґрунтовані сумніви і неупередженості, незначно підтверджено під час розгляду на доведені належними і допустими доказами. Таким чином, складених матеріалів не вбачається порушення прав заявника, які підлягали відмовленню судового характеру. З таких обставин задоволені залишні відмовки заповнені мовцями. Слід також звернути увагу представника потерпілих та неприпустимі зловживання права на відвід з метою затягування кримінального провадження, оскільки відвід у цій справі заявляється не вперше. Коротше, статтями 7, 35, 75, 800, 8196, 3, 5, 5, 5, 5, 5, 5, 5, 5, 5. Задоволені заяви представника потерпілих Кравченка Віталія Поліповича про відвід судді Луковського районного суду Київської області потерпілих Лариси Вікторівни від розгляду кримінального провадження номер 1 КП 8817, 363, 12, 26, 16К, за обвинуваченням Росошанського Дмитра Юрійовича вчинення злочину передбачено 4 20 286 КК України відмовити. Ухвала скажена відмовити. Слідчі суддя судяться. Копі ухвали зараз негайно буде вручена всім учасникам. Ми можемо ознайомитися з нею для того, щоб зрозуміло зміст. Це ще раз доказує про упередженість вашу. Ваша упередженість. Це ще раз доказує. Об'єктивність. Об'єктивність я вам скажу. Та ганьба. Це не об'єктивний суд у нас. Ми ж бачимо вашу об'єктивність. Що, будуть наступні майдани? Будуть, чекайте. Ми ж бачимо вашу об'єктивність. Ви дочекаєтеся. Підійдіть до другого кабінету серед адвоката Юрія Потапенко. Можливо, вона зараз визначить. Ну, дограйте. Сьогодні льовочки на дачі палять. Подивіться відео за сьогодні. Штурмують. Льовочки на дачу вже сьогодні грохнули. Наступні будуть вам. А де палять? Де палять льовочки на дачу? Ні, не буде. На мобільний телефон пришлють мені, або я послухаю. Я все одно буду знайомитися. Зараз зачитаю. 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 Зараз